Про військову службу за контрактом у Державній прикордонній службі України розповідали за круглим столом у Мукачевському міськрайонному центрі зайнятості безробітним жителям району. Учасників заходу ознайомили з умовами роботи, перевагами служби за контрактом у підрозділах ДПСУ та потребою у кадрах. На сьогоднішній день Державна прикордонна служба оголошує набір на військову службу за контрактом бажаючих цивільної молоді віком від 18 до 60 років, але 60 років з урахуванням трьохрічного контракту, тому що перший контракт заключається терміном на 3 роки. При підписанні першого контракту кожен кандидат у подальшому військовослужбовець має право на підйомну разову грошову допомогу у розмірі 20 тисяч гривень. Заробітні плати в нас починаються від 10,5 тисяч на місяць. Наші заробітні плати не оподатковуються. Єдине, що ми сплачуємо, це 1,5% військового збору. Кожен військовослужбовець нас забезпечується як зимньою, так і літньою формою одягу, також безкоштовне харчування і також безкоштовне медичне обслуговування. Особливу увагу було надано питанням соціально-правового захисту військовослужбовців, перспективам кар'єрного росту, різним термінам служби за контрактом, грошовому забезпеченню рядового, сержантського та офіцерського складу контрактної служби, а також гарантованим державою пільгам для військовослужбовців та членів їх сімей. Ми працюємо по територіальному принципу. Що це означає? Якщо ви, наприклад, проживаєте в Мукачеві або в Мукачевському районі, ми не направимо вас служити, допустимо, там в Виноградівський район або ж в Солотвино. Ми будемо підбирати вам за фахом посаду найближче до вашого дому. Та для того, щоб отримати роботу у Державній прикордонній службі, кандидати мають пройти ряд перевірок. Ви в обов'язковому порядку маєте пройти декілька етапів оформлення. Перший з них – це професійно-психологічне тестування. Вас психолог тестує і робить висновок, чи ви є фактично придатні. Наступний – це є спецперевірка. Тобто вимоги до кандидата він ні в якому разі не має мати кримінальних якихось правопорушень. І третє – це проходження військово-лікарської комісії. Такі зустрічі у центрі зайнятості вже є традиційними. Сьогодні у нас проводилася зустріч із прикордонною службою. Вони зацікавлені в пошуку роботи по контракту. Це військова специфіка, і ми стараємося допомагати всім службам.